Присутні на події, яка є дуже важливою подією в культурному житті Одеси. Тому що Одеса має надзвичайно багату свою історію. Тут її відвідувало і тут працювало дуже багато видатних людей, які мають світове ім'я. І одне із таких імен – це вихідці з України, родина Міклуха Маклаєв і найбільш відомий Микола Миколайович Міклуха Маклай, який побував в Одесі тричі, і сьогодні ми про це скажемо більше і більш детально, і бував в цьому будинку неодноразово, будинку, де проживав Ілля Ілліч Мечніков. Сьогодні у нас День краєзнавства, і я користуюсь нагодою, вітаю наших краєзнавців із цим днем, із цією подією. І, звичайно, я хотів би подякувати Збройним силам України, які забезпечують нам от таку можливість зібратися хоча б на короткий час і стати свідками такої події. Я думаю, що не буду затягувати свій виступ, я хотів би надати слово сьогодні Ігорю Миколаївичу Ковалю, секретарю Одеської міської ради, доктору політичних наук, професору, заслуженому діячу науки і техніки України. Будь ласка, пане. Дуже дякую. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги, всі присутні сьогодні. Я абсолютно згоден з тим, що дуже цікава і дуже важлива подія, певною мірою і навіть історична подія. Відкриття сьогодні меморіальної дошки Миколи Маклаєва. Я хочу зазначити тільки дві обставини. Перш за все, це ще одне свідоцтво того, що Одеса – це світове, європейське, безумовне українське місто, яке відкрито до тих подій, які багато часу тому, коли нас ще і в проєкті не було, вже певною мірою були дочетні до світових подій, до відкриттів, до того, щоб розповсюджувати науку і освіту у всьому світі. І по-друге, мені здається, що це дуже симптоматично, що навіть і попри, я б так сказав, російську агресію відносно нашої країни, ми все ж таки дбаємо про освіту, про науку, про культуру в самому широкому сенсі цього слова. Ми дбаємо про це, і ще одне свідоцтво саме тому, саме таке свідоцтво відкриття цієї дошки. Ми дбаємо про культуру нашого міста, про культуру України, про те, щоб наші наслідки залишилися в історії міста, в історії країни. І саме тому ми абсолютно впевнені, що завдяки нашій армії ми переможемо. Ми будемо вибудовувати суверенну, демократичну і процвітаючу Україну. І наостанок я хотів би звернутися із словами подяки до всіх, хто був дотичний до відкриття цієї дошки, до вшанування пам'яті Миколи Маклаєва. Чесно кажучи, це був не дуже простий процес. І саме тому велика вдячність всім, хто дочетний до цього і довів цю справу до завершення от сьогодні в такому вигляді. Дякую. Дякую. Шановні друзі, у нас сьогодні присутні гості із міста Малин Житомирської області, міста, де була садиба матері Миколи Миклуха Маклая. І яке сьогодні фактично є таким, було до сьогодні лідером по вшануванню пам'яті видатному науковцю і досліднику. І я залюбки надаю слово
Ігорю Дмитрійовичу Іванюку, директору Малинського фахового коледжу, доктору сільськогосподарських наук, професору, заслуженому лісовику України. Будь ласка, пане Ігорю. Дякую. Доброго дня, шановна одеська громада. Ми щиро вдячні в першу чергу міській владі і організаторам за те, що маємо честь сьогодні представляти Житомирщину на одеській землі. Ви знаєте, що дійсно так склалося, що на території нашого навчального закладу є навчальний корпус, який в свій час слугував маєтком брата Миколи Миколаєвича Микуха Миколаєва. І, в принципі, сім'я Миколи Миколаєвича, мама, в першу чергу, вона переїхала в свій час в місто Малень із Санкт-Петербурга і вела не один десяток років господарство. Вони володіли багатьма підприємствами, вони шановні люди на Малинщині були тоді і є зараз. І до великої міри вона доклалася до того, що оті мандри, які сьогодні міг дозволити собі Микола Миколаївич Микуха Миколай, він за рахунок фінансів, які заробляла мама на Житомирщині, власне, великої міри і відбувалися. Ми дійсно маємо музей, який ми зробили в свій час Миколи Миколаївича, це окремий музей. Ми маємо музей родини Микуха Миколаїв і Малинщини, які вкладно не внесли в розвиток нашого регіону. І ми дійсно на 175-річчя також відкривали меморіальну дошку. До речі, музей наш Малинського фахового коледжу був зроблений професійними людьми. Є такий заслужений художник України, дідо Борис Степанович, сам з Чернігова, який дійсно нам допоміг зробити отаку родзинку нашого краю. Ще раз хочу подякувати всім організаторам, всім присутнім і хочу принагідно запросити шановне товариство одеситів відвідати наш навчальний заклад і побувати дійсно в музеї Миколи Миколаєвича Микухи Миколаєва. Дякую вам, дякую за те, що ви зберігаєте пам'ять такої шановної людини, людини світу, яка признана ЮНЕСКО. Дякую. І ще одна гостя, Тетяна Євгенівна Вербицька, заступник директора Малинського фахового коледжу. Дякую. Шановні пані та панове, сьогодні дійсно дуже гарне дійство буде відбуватися, тому що відкриття пам'ятної дошки великій людині, людини світу, Миколи Миколаєвича Микухи Миколаєва, воно повинно принести насамперед такий, знаєте, позитивний момент всі нелегкі наші часи. Тому що Микола Миколаївич насамперед це людина, яка мала українське коріння, запоріжці, це його пращури, які всі час боролися за незалежність нашої держави. Дуже приємно, що тут знаходяться молоді люди, тому що саме вам, шановні пані та панове, відбувати нашу Україну. І саме головне прославляти тих людей, які були, є і будуть українцями з великої букви. Хочу сказати ще одне, що Одеса, ви завжди, російське правда слово, але, вибачаюся, поражали нас своєю стійкістю, тому що ми з північної України, з північної частини України, з Житомирщини, і ми, коли дивилися на вас в такі непрості часи, завжди переживали за вас, хоча також у нас було достатньо все гаряче, але те, що ви сьогодні робите саме, коли йде війна, коли ми показуємо, що ми не скорені, коли ми показуємо, що ми живемо, ми насамперед пам'ятаємо нашу історію і саме головне, ми її продовжимо. А вам, молоді люди, цю історію далі приумножувати і далі не забувати те, що Україна є, Україна була і Україна завжди буде. Слава Україні, героям слава, слава нації, успіх, ворога. І дякую пану Антону, який був у нас на 175-річчя з дня народження Миколи Миколаєва. Він запросив нас, це чудове місце, і ми можемо знову-таки побачити один одного і побачити один одному в очі. До побачення. Ой, господі, дякую. Я хочу сказати, що в нас сьогодні присутні представники університету, і я дуже радий, що тут є багато молоді, студенти історичного факультету. А я запрошую до слова В'ячеслава Григоровича Кушніра, декана факультету історії та філософії Одеського національного університету і голови правління Одеської обласної організації Національної спілки краєзнавчих України. Добрий день, шановні друзі. Тут вже декілька разів прозвучала людина світу, і це дійсно так. 41 рік прожив Микола Миколаївич, але за цей період зробив надзвичайно багато. 160 публікацій. У 19 столітті мати таку кількість публікацій – це суттєвий дорога. А головне, які публікації? Ця людина була надзвичайно орієнтована. Це і медик, і антрополог, і еколог. І він дуже вдало поєднував всі ці науки у
своїй особі і видавав дуже інформаційну, інформативну таку і продуктивні такі ідеї. І хтось ще в 19 столітті говорив про те, що Європа, незважаючи, позабуде колись про війни, про силові методи і буде керуватися тим, про що говорив уже тоді Микола Миколайович. Про ті цінності, які він продукував, з якими він виходив через свої публікації, через свою публічну діяльність і доносив свої прогресивні на той час, однозначно можна сказати, цінності, які і сьогодні ми розділяємо, і яких сьогодні ми дотримуємося. Він категорично заперечував поділ людей за антропологічним принципом. Він доводив, що було досить таки нелегко в той час, що всі люди абсолютно однакові здібності, незважаючи на різні культури. Як антрополог, як етнолог, він досліджував культури і бачив усі культури як достатньо розвинутими, ну, відповідно до тих часів і тих рівнів суспільства, які він досліджував. Звісно, що де б він не був, та побував він практично скрізь, він знаходив якісь актуальні питання, ставив актуальні завдання і вирішував ці завдання. Приїздивши сюди до Одеси, він і тут знаходив роботу, і це була наукова робота, вона цінувалася всіма, хто знайомився з його роботами. Побувавши там на батьківщині своїх предків в Малині, він і там досліджував етнографію, досліджував антропологію. Тобто практично медик, зоолог, антрополог, біолог – оце його наукова спадщина. Тому ми сьогодні відкриваємо пам'ятну дошку Миколі Миколаївичу. Відверто скажу, що не зовсім я був впевнений в тому, що вдасться Антону Станіславовичу це зробити, але він зробив, знімає капелюха. Знову ж таки кажу, це було дуже непросто, але він це зробив. І на сьогодні ми маємо ще один приклад того, що був такий українець, який залишив у світі велику спадщину, значиму спадщину. Ну і я маю надію, що з відкриттям цієї дошки у одеситів, особливо у молоді, суттєво зросте інтерес до наукової спадщини Петруха Миколая, тому що вона не втратила своєї актуальності і сьогодні, і її варто вивчати. Дякую. Дякую. Сьогодні вам дуже особливо, тому що Миколу Миколаю, як вже сказано, він ставив те, що всі народи рівні, всі нації рівні, а ми сьогодні переживаємо такий період геноциду. Я хотів би ще звернутися до присутнього тут Юрія Олександровича Слюсаря, заступника директора з наукової роботи історико-краєзнавчого музею, який теж звернеться до вас зі словом. Прошу, пане Юрію. Музей має деякі експонати, про які пан Юрій розкаже. Я, шановні вітаючі вас від імені колективу Одеського історико-краєзнавчого музею, все ж таки хочу розказати передусім про особисте своє сприйняття Миколи Миколаївича Миколаївича. Я з раннього дитинства, з років з 5 захоплювався цією постаттю, такою справою, такою незвичною, навіть дітей, підлітків завжди приманюють дальні, далекі країни. Ось разом з Миколою Миколаєм, через якісь діофільми, через якісь пізніші слайди, я все це бачив, ніби разом з ним переживав оці всі пригоди. Дивився, звичайно, фільми радянської доби, перший, більш такий бойовий, такий з критикою там расових теорій, і той, який був знятий вже в інші часи, 80-ті роки, більш такий ліричний, більш заглиблений у постать, його внутрішній світ нашого
героя сьогоднішнього. І це все, звичайно, моє особисте таке сприйняття цієї людини, воно вплинуло на те, що я член Одеської історико-топонімної комісії. Історико-топонімної комісії при Одеській міській раді я долучився до розглядання цього питання, про не тільки про необхідність, воно була зрозуміла, а про те, що який текст ми завжди там дискутуємо, який текст має бути на дошці. Ну, сьогодні я чув, що він мав більш розлоги, мав бути. Можливо, можливо. Але я особисто вважаю такою скромною своїм лептою те, що я наполіг, щоб було написано, він мандрівник, не просто учебний, мандрівник і гуманіст. Мені вважалося це важливо. У наш час важливим з точки зору сприйняття історичного процесу тут у нас на півдні України, при Чорноморському регіоні. Справа в тому, що Одеса – це найкоротший шлях у південні краї, до теплих морів. І, тоді в умовах Російської імперії, це так було, вчені їхали якраз через Одесу, щоб пароплавами, або тому, що тут це з нашого університету, дослідники Африки, Цинковський, скажімо, і інші. І відповідно тут була сфера така, середовище, сприятливе до науковців, до людей, які поклали своє життя на виконання своєї мрії. Тут були однодумцями, другими, колегами, іншими нашими діячів сприятливе. І тому тут я сідав і колекції. Етнографічні, я просто як музейний працівник, цікавився цим, знаю, що і в Одеському товаристві історії та старожитності були колекції етнографічні, екзотичні оці. І звичайно, що ми сьогодні дивимося очима Миколухи Маклая багато в чому, тому що тоді людство захлеснуло оце бажання розділити всі ці краї, Африку, там, ці острови, підняти там прапори відповідні. І ставилися до цього як хижаки. А такі люди, як Миколуха Маклай, вони бачили майбутнє. І ми маємо бачити майбутнє, на мій погляд, очима Миколи Миколаївича Миколухи Маклай, таких людей, як він. Звичайно, він людина своєї доби, і що національно-визвольний процес, якому ми не випадково в незалежній Україні, в часи війни приділяємо увагу дуже велику. Він все ж таки, цей процес пов'язаний з цивілізаційним, більш широким процесом. І герої національно-визвольної боротьби, вони з цього цивілізаційного процесу, українського в нашому випадку, виростають. Неможливо одне без оцієї основи. А нам далі розвивати, кріпити незалежність нашої країни і розвивати цей цивілізаційний процес і наші одеські традиції при Чорноморському регіоні. Дякую за увагу. Дякую. У нас присутня Володимирівна Арюхіна, заступник директора з наукової роботи. Ми всі науковці, дуже шануємо наш заклад і всі дороги ведуть в бібліотеку. Добрий день ще раз. Всіх вітаю з Днем признався ще раз. Дійсно, Володимир сказав, ми з бібліотеки. Якщо хто хоче дізнатися більше про життя Миколи Маклая, ми запрошуємо до нашої бібліотеки. Бібліотека – це інституція, яка зберігає пам'ять. І для краєзнавця це один із основних витоків вивчення історії свого рідного краю. Тому бібліотека працює для нас усіх, для усієї нашої громади, для всієї України. Ви знаєте, на жаль, коли в Україні багато бібліотек було знищено на Україні російськими загарбниками, це ще більше піднімає значення книги, значення з пам'яті. Тому дуже вдячні усім, що такі моменти зберігання пам'яті, вони оприлюднюються. Вітаю вас ще раз. Дякую. Я запрошую до слова Юрія Анатолійовича Роботіна, голову правління Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів. Шановні колеги, хотів би подякувати всім причетним до цієї події, особливо пану Антону, тому що 5 років життя потратити на те, щоб сьогодні відкрилися дорогого Польща. Пам'ять наша сильна тим, що вона є. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять нашого земляка з України. Знаєте, я хотів би сказати, це подорож дитинства, правильно тут попередній
виступали, говорили, що це з нашого дитинства. Правильно, ми читали книжки, бачили деякі фільми. Це історія нашого сьогодення. Ми про це не повинні забувати. Тому що минуле – це сьогодення, а сьогодення – це майбутнє. Спасибі, що ви є. Дякую велике. Спасибі. Пане Антоне, особливо вам. До слова запрошуємо Василя Івановича Вельмошка, голови Одеського регіонального об'єднання творчих осередків маріністів Всеукраїнська спілка письменників і науковців. Добрий день, дякую всім, що прийшли на цю подію. І коли я поширював запрошення, яке пан Володимир в Фейсбуці, то відгукнувся директор Ніжинського музею Юрія Лисянського. І передавав вітання. Справа в тому, що батько Миколи Миколайовича звідти родом, саме з Ніжина. От. І, можливо, ви чули родовід, що пращури Миколи Миколайовича саме були головними героями Тараса Бульби, який написав майже однокласник батька Миколи нашого Миколи Миколая. Вони вчилися тільки трошки в різні класи, в різні роки. От. І потім обидва були у Петербурзі. І коли вони були студентами, ну, студентами, ліцеїстами, то цей батько Миколи Миколая Гоголю розповів їхню родинну легенду про тих, тільки про трьох братів, один із яких закохався у полячку, і брати привезли брата до батька, і батько його стратив. А Гоголь переробив це трошки по-іншому. Ось такі от. Дякую. Я хочу наголосити на тому, ми вже поступово наближаємося до такого урочистого моменту відкриття самої меморіальної дошки. Я би хотів сказати, що це робота нашого прекрасного скульптора, заслуженого художника України, члена Національної спілки художників України Миколи Худолія, який присутній тут, і ви побачите його творіння незабаром. А я вже сьогодні відзначено було, я хотів би надати слово пану Антону Грицькову, який є ініціатором цього, історик, краєзнавець, член правління Одеської обласної організації спілки краєзнавців, почесник, працівник туризму України, ініціатор і куратор цього проєкту. Пане Антоне, вам слово. Шановні друзі, я ще раз вас хочу привітати з Всеукраїнським святом Днем краєзнавства. Але якщо повертатися до європейської думки, то видатний філософ Жан-Жак Руссо, він говорив, що вітчизна – це край, де полонянка душа. І тому всі ми родом звідкись, правда? І тому в кожному з нас є ця маленька рідня, родина, яка поєднує в собі край і краєзнавство, і загалом Україну. Тому я дякую вам за нагоду зібратися з приводу цього. Але Одеса не була б Одеса, якби це було не фантастичне місто. І я дозволю собі поділитися декількома штрихами з цього приводу. А ви знаєте, що у вас, наприклад, сьогодні, як поштовх, зібрала хто? Не повірите. Сонька Золота Ручка. Все почалося з цієї публікації. Кримінальне обладіння 19 віка. А починається стаття з того, що навесні 1886 року Одеса закінчила працювати, і всі зібралися на пірсі, тому що Соньку Золоту Ручку, як стверджували автори, сучасні наші автори, відправляли на Сахалін, тобто на заслання. Я вирішив пересвідчитися в тому, а чи справді так було. Тому що, як так пишуть сучасні краєзнавці, то що писали в той час Акулич пера. І от диво, виявилося, що соньки тут не оказалися. А й саме тут розпочинається тема Миколи Миколая перебування в Одесі.
І коли я перелистав всі ці часописи того часу, переді мною розкрилося величезне розмаїття, яке залишалося поза загалом взагалі уваги і спільноти. І тому я радий, що не кожен може зробити цей крок, але це був крок в правильному напрямі. Я б не віддав належне і тому, що один в полі не воїн. Це доведено віковою мудрістю. Але мова йде про те, що в такий, такий важливий час, як для мене, важливо згадати тих людей, які не стоять поряд з вами, але вони внесли свій величезний внесок того, що ця тема зазвучала. Я дозволю собі згадати про цих людей. Це архітектор Олександр Євдокимович Цвіркун. Це Цвіркун. Це скульптор, художник Олександр Іванович Коваль. На жаль, важка хвороба під час пандемії забрала життя в цих людей. Я не можу не сказати про видатну одесита, заступника голови правління Всесвітнього клубу одеситів, почесного громадянина нашого міста Євгена Михайловича Голубовського. Я не можу не сказати, що певну прогалину у знаннях заповнили своєю творчістю представники засобів масової інформації, маю на увазі державне телебачення. Саме творча група першою оприлюднила ці документи, але під час запису програми в нас була зустріч з видатними науковцями. Це Ювеналій Петрович Зайцев і це Борис Григорович Олександров. І ми побували у кабінетах цих академіків і прижиттєво відзняли модель копії судна «Невпуха-Маклай», яке майже 30 років вивчало акваторію не тільки Чорного моря, а й Азовського, Каспійського морів. Це унікальна експедиція, світовий внесок, тому що зараз такі можливості неможливо повторити. І останнє, що я хотів сказати, що кожен з нас – це людина у часі. І якщо говорити про видатну постать Миклуха-Маклая, то я дозволю собі позловживати дещо вашим часом. Дивіться, от в такому віці він перше приїхав до Одеси. Це трапилося в 1861 році. І в нього була нагода долучитися до наукової спільноти Одеського університету. Але на вченій раді вирішили, що в нього немає диплому російського університету. Але в нього було за плечами три дипломи європейських. Далі. Ми не можемо не сказати, що і в пізній час, уже зрілою людиною, він відвідав наше місто. І саме в цей час він зустрічався з видатним вченим Іллею Іллічем Мечніковим. Дивіться. Але те, що ви бачите, це не вся правда. Тому що мало хто знає, що в Іллі Ілліча був старший брат Лев. І він був такий же мандрівник. І він теж першим відкрив Японію після революції Мейдзі. І він зробив унікальне дослідження. А сам приймав участь, наприклад, у загонах Гарібальді за визволення Італії. Унікально. І я хочу показати ще фотографії членів сім'ї. Оце батько Микола Ілліч, видатний інженер, він мав вищу освіту. А це його мати Катерина Семеніна Бекер, вона була німкенею за походженням. А це його старший брат, він був мировим суддею в Київській губернії тоді. А це його молодший брат Володимир, морський офіцер. І потрібно сказати, що протягом 8 років він мешкав в Одесі, тому що він був офіцером на такій судноплавній компанії, як Доброфлот, і ходив у моря і океани звідси. І ще саме в Одесі його прийняли почесним членом
товариства сільського господарства Півдня Росії. Він теж зробив, морський офіцер, дворянин, зробив внесок в розвиток виробничих сил і потужностей в нашому краї. А це його дружина Робертсон, австралійка. А це сім'я його. І ця фотографія дружини з синами. А це молодша сестра Ольга Миколаївна. Вона дружила з дочкою Герцена Наталією. На жаль, вона відійшла з цього світу із-за захворювання на сухоти, але теж була досить талановита і як художниця, і як скульптор. А Михайло Михайлович Миклуха-Маклай, він зробив внесок в тому, що він був геолог, і він вивчав саме Полісся, і зробив дуже багато описів, які є безцінні для науки, саме для України зараз. Тому, підсумовуючи, друзі мої, я хочу всіх вас привітати, і це приклад для наслідування. Ви бачили ці обличчя, вони натхненні. Натхненні обличчя і у вас. Дякую вам за увагу до цієї події. Я ще хотів би наголосити на одному моменті, який сьогодні не прозвучав, що дошку виготовлено на кошти громадськості. Ну, наш меценат не захотів себе афішувати, але ми вдячні цій людині, яка зробила такий подарунок для міста, тому що Одеса стає все більш цікавою, привабливою і в науковому, і в туристичному сенсах. Ну, а ще в цьому дворі, крім Мєчнікова і Миклухи Маклая, який тут бував, тут жила мама, наприклад, видатного художника, я як художник не можу про це не згадати, Миколи Дмитровича Кузнєцова. Тут проживав видатний наш політичний діяч Сергій Шелухін. Тобто ще є багато імен, які вдячні одесити, я думаю, що вони увічнять їх. А зараз я переходжу до самого приємного такого моменту і хотів би надати право відкрити дошку ініціатору її установки, пану Антону Грицькову і скульптору Миколу Фудалію. Прошу вас. Слава Україні!